Уряд збільшив розмір пільг і субсидій на електроенергію на неопалювальний сезон для жителів Харкова та області. Наскільки зростуть суми і чи треба заново подавати документи на субсидію? Про це розпитаємо у Оксани Жолнович, міністра соціальної політики України. Пані Оксано, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пані Оксана, отже, Кабмін ухвалив постанову про збільшення субсидій для харків'ян та жителів області в неопалювальний сезон, тобто із травня по вересень. Для початку розкажіть, будь ласка, детально, на які суми зможуть розраховувати жителі Харківщини? Потреба в тому, щоб збільшити власне субсидію на неопалювальний сезон на електрику для Харківської області, була зумовлена тим, що сьогодні, на жаль, ми бачимо ту величезну кількість обстрілів, яка руйнує інфраструктуру Харківщини, в тому числі енергетичну інфраструктуру, і переважна більшість мешканців змушені в якості джерела для електроенергії обирати більш дорогі ресурси, зокрема дизельне паливо. Ми обрахували, що для 1 кВт електроенергії в звичайному режимі потрібно 3 гривні, практично 2,64, а от якщо виробляти електроенергію із дизельного палива, то це приблизно в 5 разів більше. Тому, власне, і коефіцієнти для субсидій були застосовані в розмірі 5, як для субсидій, так і для пільг. Кожного платіжка в частині електроенергії збільшиться на 5. А скажіть, будь ласка, чи потрібно додатково звертатися або повторно для того, щоб отримати цю субсидію? Ні, додатково звертатись не потрібно. Усім чинним отримувачам субсидії, всім тим, які в принципі хочуть звернутися за субсидією чи отримати право на пільги, така сума буде перерахована пенсійним фондом автоматично. А якщо людина раніше не отримувала субсидію, то на які пільги вона може розраховувати? Субсидія виплачується залежно від доходу домогосподарства. Якщо родина на комунальні видатки витрачає більше, ніж 15% свого доходу, вона має право звернутися із заявою для отримання субсидій. В окремих випадках, якщо дохід домогосподарства є меншим, то показник оцей 15% ще зменшується для родин пенсіонерів, наприклад, чи для родин з інших з невеликим доходом. Хочу вам сказати, що сьогодні призначення субсидій адмініструється Пенсійним фондом України, і він має можливість самостійно розрахувати повністю, яка платіжка людині надходить, адже має обмін із надавачами різних послуг житлово-комунальних. І ми зробили це проактивно, і приблизно для 50 тисяч домогосподарств надіслали повідомлення в особистий кабінет Пенсійного фонду, що у них, за даними Пенсійного фонду, виглядає так, що може бути право на субсидію. І вони можуть подати коротку декларацію, де зазначити, що хочуть отримувати субсидію також членів свого домогосподарства, а всі інші розрахунки Пенсійний фонд зробить самостійно. Якщо ви хочете подивитися, чи є таке звернення для вас, то треба авторизуватися в Пенсійному кабінеті і в розділі «Мої повідомлення» подивитися, чи немає повідомлення про можливе отримання субсидії. Але можна подати і без цього повідомлення заявку, вона теж буде розглянута. Куди треба подавати заявку? Це для тих, хто ще жодного разу не робив? Можна подавати заявку або в сервісний центр Пенсійного фонду, або через ЦНАП, або через електронний кабінет Пенсійного фонду. Кожен може обрати той шлях, який для нього є більш зручним. Скажіть, будь ласка, скільки жителів області вже отримують субсидії? Це більше 37 тисяч громадян. Ми в основному приблизно витрачаємо на покриття вартості субсидій для цих людей майже 80 мільйонів гривень в місяць. На вашу думку, можливо, робили розрахунки, наскільки може збільшити кількість людей, які будуть отримувати допомогу в Харківській області? Ми розуміємо, що сьогодні багато людей покидають свої помешкання на Харківщині через оцю безпекову ситуацію. Тож ми розуміємо, що залишаються ті люди, які або з різних причин не готові виїжджати, або працюють і не можуть полишити роботу. І нам здається, що не буде суттєвого збільшення заявників, хоча ми готові задовольнити потребу всіх, хто звернеться за такою підтримкою. Пані Оксано, у цьому питанні дуже важливо питання грошей. Скільки коштів з державного бюджету спрямують на виконання цього рішення?
Загалом у нас на субсидії передбачено 37 мільярдів гривень, і поки що ми покриваємо потребу, тож наразі на цей напрямок коштів у нас достатньо. Більше того, ми використовуємо різні інструменти цільової підтримки. Так, наприклад, в зимі ми співпрацювали з УВКБ ООН і за рахунок донорських коштів покривали частину видатків людей, які не мали газового опалення, де була газова інфраструктура розбита, на закупівлю дров. Ми працювали так само і з іншими донорами, ЮНІСЕФ, де також покривали частину видатків багатодітних родин. Тому ми відкриті і гнучкі до того, щоб або державні кошти, які є в рамках бюджетних програм, спрямовувати на підтримку людей, або взаємодіяти з нашими міжнародними партнерами і домовлятися про те, щоб частину таких видатків було покрито їхнім коштом. І це вже успішно працює, тож за будь-яких обставин ми знайдемо джерело, щоб людям допомогти. А чи розглядають от схоже рішення для інших регіонів? В кожному конкретному випадку, адже соціальна допомога має бути адресною і, власне, надаватись тоді, коли її люди найбільше потребують. Наприклад, для Каховки, для Херсонського регіону, ми надавали одноразову підтримку тоді, коли підтопленням знесло їхні будинки і все, що вони там мали. В даному випадку Харківщина, за даними енергетиків, страждає найбільше від відключення електроенергії. Якщо буде зафіксовано, що потребу матимуть і інші категорії громадян або громадяни з інших областей, то очевидно, ми будемо теж напрацьовувати такі механізми. Пані Оксана, на жаль, наш час добігає кінця. Я дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую вам. Нагадаю, це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.